У Рівному стартував музейний марафон. Минулого року Рівненський обласний краєзнавчий музей започаткував проведення тижня різноманітних заходів, що відбувались у музейних стінах та території. Вони присвячуються Міжнародному дню музеїв, який відзначається у всьому світі 18 травня. Цьогоріч на музейних гостинах очікують близько 400 майстрів з усієї України. Що цікаво, у нас буде волонтерська співанка. Цікаво, це ті наші виконавці, які збирають кошти для воїнів, які на сході борються за незалежність України, які виступають тут. Ось буде багато майстрів. Будуть майстри навіть із Донеччини. Ось це значить Покровський зараз місцевість, яка є побратимом тепер Рівного, приїдуть звідти народні умільці. Відкрила фестиваль сім'я Мельничуків. У своїх картинах майстри показали історію ув'язнених українців та своїх предків, серед яких вже покійний художник та фотограф Віталій Мельничук. Його рідні досі вдячні йому за привиту любов до прекрасного. Найбільше мене як краєзнавця тоді вразив його альбом. Той, що лишить отам першій вітрині. Альбом, який він привіз із страшного міста для нас, для українців, Інта. Інта – це місто-табір, куди вивозили тих, хто любите солодке слово «воля» і «Україна». Вишиванку, пісню і тризу. Внучка майстра Наталія Гуріна віддає належне своєму діду. Вона зізнається, саме він навчив її цінувати родину як найбільшу силу. Його життя і творче, і життя в сім'ї, воно наповнило мене тією силою, якою я зараз користаюся, і яку маю можливість давати іншим, давати і своєму синові, і взагалі людям, так, оскільки працюю в театрі, то через свою творчість давати діткам. Завершиться музейний марафон у понеділок, 23 травня, презентацією історичного дослідження Ігоря Марчука та Ярослава Переходька, присвяченою воїнам Української повстанської армії Степану Трофимчуку Недолі. Павло Невесенко у ритмі подій.